Безпілотник МКЮ, 9 повітряних сил Сполучених Штатів Америки, був збитий хуситами над Червоним морем. Це сталося під час проведення розвідувального польоту. Про це повідомив Інститут морських досліджень США. Інцидент стався 8 листопада 2023 року під час розвідувального польоту з виявлення місць пуску крилатих та балістичних ракет у сторону Ізраїлю. Ми можемо підтвердити, що американський безпілотник МКУ-9 був збитий під час польоту у міжнародному повітряному просторі над міжнародними водами біля узбережжя Ємену, розповіла Дженніфер Гріфін, кореспондентка з питань національної безпеки Петангона. Наразі США посилюють присутність в регіоні через атаки проіранських угрупувань на об'єкти США у Сирії та Іраку. З 17 жовтня проіранські сили здійснили 40 ракетних атак. З них 22 в Іраку та 18 у Сирії. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, Деталі в описі до відео Все буде, Україна.